Кордон, тому що всі опитування показують, вони не бачать можливості реалізувати себе в рідній країні і через низькі заробітні плати. От чому ми боремося за збільшення зарплат? Тому що коли у Польщі зарплата в 10 разів більша, український, наприклад, шахтар отримує там 12-15 тисяч, а в Польщі 2 тисячі євро, то де він буде працювати? Поляки поїхали в Британію, в Німеччину, бо там вищі зарплати, а наші їдуть у Польщу. А я хочу, щоб наші люди працювали тут, тому що вони не виїжджали. Перше, це радикальне підвищення доходів, щоб людина на зарплату могла сім'ю свою прогодувати. І друге, безумовно, це створення всіх механізмів і стимулів для розвитку вітчизняної економіки. Не сировиною торгувати, а продукцією торгувати. Не набиратися кредитів, як сучка блох, а заробляти і самим хай в очері стоять, щоб позичали у нас. А не ми. Нам Угорщина 8 тисяч вакцин від корі позичає. Це як треба принижувати українців, щоб не бути здатними забезпечити власних людей вакцинами від корі. Чи 50 мільйонів євро дають на добудову дороги? Нам дають, щоб добудувати дорогу. Красти менше треба в Україні, буде і на дороги, буде на все. І до оборонного питання, коли Україна сподівається отримати джавеліни, чи допоможуть вони у боротьбі з агресором? Будь-яка зброя для захисту, а не для нападу. І безумовно, коли сильна армія, це запорука захисту, відновлення миру в Україні, що ворог не піде далі. Тому має бути сильна армія. Той, хто не годує свою армію, буде вимушений годувати чужу. Я хочу годувати свою армію. Дням Мінфін США подав до Конгресу так званий кремлівський список. Це ще не є список саме санкційний, але велика ймовірність того, що прізвища, які там оприлюднені, ці особи, вони все ж таки проти них будуть ці санкції застосовані. От на вашу думку, це якось Україні допоможе і це якось призупинить російську агресію на Донбасі? Я вважаю, що той список кремлівський не повний. Там немає головного прізвища. Володимир Володимирович Путін має бути першим номером цього санкційного списку. Чи допоможе це Україні? Будь-яка зовнішня допомога, велике спасибо, дякуємо. Але якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе. Сподіватися, що хтось за нас захистить, це треба бути взагалі наївними людьми. Тому має бути самі сильними. Сильна армія, сильна дипломатія, а для цього треба, щоб була сильна економіка. І сильний, в тому числі, і захист наших рятувальників. Яка подальша доля буде закону про деокупацію Донбасу? Я сподіваюся, що президент його підпише. Коли я буду президентом, тоді питатимете, коли я підписуватиму закони. Я підписуватиму їх з коліс. Як тільки парламент прийме. Дякую.